Ми вже закінчуємо офіційний візит. Насправді зустрічі були високого класу, і те, що вони відбуваються вперше за багато-багато років, це говорить про довіру між нашими інституціями. Я безпосередньо говорю за сферу кримінальної юстиції органів, які відповідають за сферу кримінальної юстиції між партнерами. Це дуже важливо. Наприклад, зустрічі, які ми проводили в Міністерстві юстиції, я зустрічалася з заступником міністра юстиції, який координує діяльність 600 федеральних прокурорів. Ми якраз говорили про ті реалізації, які в нас вже були, і ті, які будуть на майбутнє, майбутня співпраця. Також в Міністерстві юстиції були зустрічі з профільними департаментами по національній безпеці, по кібербезпеці, по міжнародному співробітництву. Також дуже важливий напрямок роботи – це співпраця з Федеральним бюро розслідувань, з ФБР. У мене була зустріч з профільним заступником по цій лінії. Так само вам хочу сказати, що ми не пригадали з колегами, коли в останній раз була зустріч на такому високому рівні з органами кримінальної юстиції України. Це, безперечно, приємно. Це означає, що не просто так ми закінчили реформу органів прокуратури. І, насправді, не тільки атестація прокурорів і подальший розвиток системи і інституції, а ще й дійсна співпраця, конкретні спільні проекти, які дозволяють говорити про успіхи. В цьому році ми спільно з ФБР зробили спецоперацію по 2,5 мільярди доларів загальних збитків. І ті результати, до яких ми прийшли з американськими колегами, говорять про те, що співпраця може бути успішною. Крім того, були зустрічі в Світовому банку, в МВФ, Міжнародному валютному фонді, які так само відбувались на високому рівні і стосувалися безпосередньо тієї лінії, якою займається Офіс Генерального прокурора – це повернення активів. Безпосередньо зустрічі, які проводяться з колегами, вони, звичайно, і для комунікації, вони і для екстрадиції. Я хочу сказати, що за останній рік ми зробили екстрадиції більше, ніж між двома країнами, ніж за останні 4 роки. Але ж знов-таки, такі речі, які відбуваються на особистих професійних контактах, вони стосуються розвитку інституції. Тому, звичайно, що для нас головне? Для нас головне показувати сталий прогрес в поверненні активів. А ми знаємо, що Україна до сьогоднішнього дня не може похвалитися в цьому. Ми вже продемонстрували ті речі, які можуть бути в топ-10 банків по першим трьом. І ми про це проговорювали і бачимо перспективи розвитку надалі. Крім того, звичайно, ті розслідування, які стосуються специфічної такої сфери, як cybercrimes, як злочини, які відбуваються в кіберпросторі. Це складні злочини, злочини, які не мають кордонів. І така співпраця між колегами, вона дуже важлива. Тому що буде відбуватися? Буде відбуватися, звичайно, більш швидкий обмін даними. Будуть відбуватися можливості створення певних спільних слідчих груп, якщо це буде прописано в конкретних заходах. Тому навіть на тих етапах, які до сьогодні ми досягнули, це вже великі можливості як і для української сторони, так і для американської сторони в тому числі. Сьогодні була зустріч з Atlantic Council, такий подушний think tank, були зустрічі в центрах, які відповідають за підготовку прокурорів. Дуже важливий був зустріч з Мері Батлер, яка є головою Chief of International Unit, тобто так само це повернення активів, money laundering і все решта. Тобто це, звичайно, дуже серйозна історія, що Україна хоче повертати кошти в український бюджет. Дійсно, наші колеги дуже гарно обізнані в цьому, ну і в тому, що в нас відбувається в Україні. І ми ж можемо приходити з результатом. Слухайте, коли ми співпрацюємо напряму і робимо їм такі реалізації, як я вам сказала, на 2,5 мільярди доларів збитків, і це складні злочини, насправді, злочини, які пов'язані з відмиванням доходів через різні можливості в cyberspace. Тобто це не так просто. Вони бачать, що ми конкурентно здатні, що ми можемо це робити. І що найголовніше, що вони бачать зараз прагнення, може це здорові амбіції, а може це просто правильний прокурорський професіоналізм, коли справи не зливаються.
От ми дуже все, що стосується екстрадиції, все, що стосується справ, де в нас проходять арешти в Україні, ви ж розумієте, що це дуже складно. Кожне клопотання до суду це просто кожного разу бій. Ну, поки ми цей бій виграємо. Да, в нас злітають арешти по суду. Потім ми знову йдемо. Це вже строки, які пов'язані з кримінально-процесуальним кодексом. Все непросто. Все непросто. Без реформи в судовій системі, без зміни кримінально-процесуального кодексу, ми не зможемо забезпечити швидке правосуддя. Не зможемо. Це об'єктивна реальність. Тому треба ці зміни проводити.